На Хмельниччині хочуть, аби Українська православна церква звільнила церкви-заповідника Кам'янець. Патріотизм у моді. Які зображення на одязі найчастіше друкує одне з хмельницьких підприємств від початку повномасштабного російського вторгнення. Збирають кошти для ЗСУ. Як хмельницькі артисти підтримують українських захисників. Хрестовоздвиженська дерев'яна церква, що розташована під стінами фортеці в Кам'янці-Подільському, датується другою половиною 18 століття. Свято-Миколаївська церква в Старому місті збудована в 14 столітті. Теперішнє приміщення, що збереглось до наших часів – вівтарна частина великого храму. Дзвіниця окремо добудована у 18 столітті. Обидва храми є пам'ятками національного значення, розповідає директор Національного історико-архітектурного заповідника Кам'янець Василь. За його словами, у 1991 році розпорядженням Хмельницького обласного виконкому храми передані в безоплатне користування Українській православній церкві Московського патріархату, з якою до цього часу укладали договори. В жовтні 22-го року в релігійних громад завершився термін додаткових угод безоплатного користування. Для того, щоб релігійна організація могла відповідно до чинного законодавства взяти церкву в оренду, вона має спочатку здати приміщення для оцінки майна та визначення суми орендної плати. У зв'язку з тим, що другий закон про державне майно говорить, що це з 2019 року, що державне майно повинно використовуватися на платній основі, тобто в орендне використання. Тому для того, щоб завершити ту процедуру і цей весь процес безоплатного використання, необхідно здати приміщення. Ми провели інвентаризацію, підготовили відповідні акти приймання передачі. Настоятель Хрестовоздвиженської церкви отець Тарасій Тимків говорить, роз'яснень стосовно того, чому релігійна громада має здати приміщення, йому не надали. Про те, що закінчена угода, ми це знали. Про те, що має бути продовження угоди, нас повідомляли. Але в кінцевому результаті вийшло, що нас поставили до відома, що ми змушені підписати акт прийомку передачі і віддати храм назад в музей. Я повідомив це общину, община зібралася, була зустріч з Фенцером і з представниками НІАЗа. Вони пояснювали общині, що така процедура необхідна, на що прихожани запитувалися, як так, якщо для підписання договорів, які вже з моменту, з 91-го року, це було вже 6 договорів підписувалися, то ні одного разу ніхто не забирав, скажімо, з храма ні ікони, ні богослужбову літературу. Зараз, під час Великого посту, говорить священник, покинути храм і знайти приміщення для щотижневих богослужінь ні він, ні прихожани не готові. Але орендну плату за користування храмом платити погоджуються. Якщо немає держави звідти брати гроші, звичайно, що ми будемо платити. Тому що община любить храм і для неї храм цінний. Не тільки як споруда, а саме місце, де відбувається богослужіння. Отець Тарасій показує лист про судовий позов від Національного історико-архітектурного заповідника Кам'янець на примусове звільнення приміщення. Настоятель Свято-Миколаївської церкви отець Олексій Вересюк телефоном розповів, отримав такий же лист, але коментувати ситуацію до рішення суду не буде. За словами директора заповідника Василя Фенцура, після того, як приміщення здадуть, його передадуть у фонд держмайна, який прийматиме заяву про оренду. Начальниця регіонального відділення Наталія Андрушко говорить, практики здачі в оренду культових споруд у фонді ще не було. Зараз це питання вивчають. Все починається з заяви. Заяву пише будь-яка юридична і фізична особа. Це не значить, що це має бути релігійна організація. Коли до нас приходить заява, ми цю заяву з документами надсилаємо балансоутримувачу. Балансоутримувач, каже Наталія Андрушко, має погоджувати оренду храмів із Міністерством культури та укладати з орендарем охоронний договір стосовно цільового використання. Але фонд держмайна може відмовити в заяві на оренду релігійній організації, що пов'язана з країною-агресором. Діана Колесник, Віктор Кривий, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина. Оператор цифрового друку Андрій Аксюзов розповів, готує біле полотно для нанесення зображення, розгладжує нерівності і обирає малюнок. За кілька хвилин на футболці з'являється марка з російським воєнним кораблем.
Процес називається ДТГ або прямий цифровий друк. Його суть у тому, що принтер друкує на футболку приблизно так, як на звичайний папір. Тобто береться футболка, викладається на стіл, який заряджає принтер, і принтер друкує саме на футболку. Після нанесення зображення, розповів Андрій Аксюзов, висушує фарбу під термопресом і дає остигнути. За словами оператора цифрового друку, за день він може зробити близько сотні таких футболок. Говорить, які малюнки мають найбільший попит. Від початку повномасштабного, звичайно, лідируючі позиції займає саме патріотичні принти. От зараз, може, трошечки згасає, але загалом достатньо великі об'єми саме патріотичних принтів. Пес Патрон, ну, напевно, для діточок на початку дуже багато було. Ну і зараз іде. Разом із патріотичними зображеннями, каже Андрій Аксюзов, популярними є і написи. Крилата фраза «Доброго вечора, ми з України», яка дуже розійшлася так само багато у різних інтерпретаціях, або просто текст, або текст з малюнком. Зображення і написи, за словами Андрія Аксюзова, наносять не лише на одяг, а також на головні убори, сумки та чашки. Директор підприємства з пошиття та друку на текстилі і кераміці Станіслав Кривулянський розповідає, як розпочинав прикрашати одяг друкованими зображеннями. Ми привезли з Європи перший в Україну великий принтер, котрий друкує на футболках. Ми майже перші, хто почав цю технологію в Україні. А далі воно все розвивалося, і потім патріотизм дуже збільшився, і принти самі собі створилися. За словами Станіслава Кривулянського, підприємство, яке нині працює в обласному центрі, переїхало сюди зі столиці рік тому. Це підприємство було створено ще в далекому 2011 році в маленькому містечку Донецької області. В 2014 році ми приїхали до Києва, ми дважди переселенці, дважди вивозили підприємство під час воєнних дій. За словами виконувачки обов'язків начальника управління економіки Хмельницької міської ради Наталії Сахарової, деякі підприємства, які переїхали до Хмельницької тергромади через повномасштабне російське вторгнення, повернулися на деокуповані території України. Інші залишаються тут. Зараз ми маємо дуже багато підприємств з Маріуполя. Лишились підприємства з Харкова, лишився завод з Донецької області. Переважно це підприємства, якщо зі Сходу, то це важка промисловість. І легковики в нас є також. За словами Станіслава Кривулянського, працювати в Хмельницькому він із командою планує і надалі. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Бородатий зоряний та сумний синій бички. Пан Місяченько. Хмельничанка Олена Панчук розповідає, відтворює казкових звірів художниці Марії Приймаченко в м'яких іграшках та каже, чим її захопили дивозвірі художниці. Кольорова гама. По-друге, зразу якесь поєднання з природою і з космосом. Я не знаю, як це працює, але ти просто відчуваєш цей стан людини, коли вона от приблизно створювала ці образи. І воно надихає створювати. Із її слів, зоряного бичка пам'ятає з дитинства. Він був у мультфільмі «Вечірньої казки». Тоді, каже, не знала, що звірі з аніме змальовані з персонажів Марії Приймаченко. Я його назвала «Зоряний бичок». Він перетворюється на зорі. Олена раніше працювала в швейному цеху, шила одяг і, каже, конвеєр знищував індивідуальність і не давав можливості творити. Оцей, коли тобі кажуть, от іди, як тобі прошити, відбило бажання взагалі щось робити. Олена розповідає, іграшки почала шити і оздоблювати в період воєнного стану. Я чогось створювала ці іграшки, щоб якось заспокоїтись. Це як терапевтично, навіть ці текстури, кольори. Робилось для себе. Знайшло відгук від людей, того, що мій стан передався, це бажання безпеки, безпечного місця, дитинства, тепла, затишку, коли ти знаєш, що тихо, мирно, ти лягаєш спати, батьки поруч, я не знаю, ти знаєш, що буде все добре. Настільки всі вимотані, що хочеться знайти той ресурс якийсь для себе, щоб далі продовжувати. І от, ну, для мене ця іграшка – це про цей якийсь такий друге дихання.
Олена розповідає, коли зробила перші свої іграшки, подруга розмістила зображення в інтернеті. Дуже багато хейтерів почали, там, от, крадійка, авторське право де. Тож, каже, почала шукати родичів Марії Приймаченко, щоб отримати дозвіл створювати іграшки за її мотивами. Каже, ті її підтримали. Мені там допомогли там сина спочатку знайти, її син на фронті. Він сказав, що внучка займається правами, і я тоді вже її знайшла, їй написала. І зараз от ми в телеграм-чаті списуємось, вона там, ну, юрист скидує там договір, ми там питання якісь ще врегульовуємо. Хочу зробити пташку миру, біленька там така. Так само, каже Олена, і в випадку з котом сучасної художниці Ніти Кравець. Ніта Кравець дозволила іграшку робити, я просто кругом зазначаю, що це по мотивам її роботи. Для своїх іграшок майстриня обирає м'які та приємні на дотик тканини і хутро, фактурно оздоблює. Наразі нашиває візерунки. Далі, каже, планує іграшки вишивати, тільки часу, розповідає, бракує, бо іграшок замовляють багато і звідусіль. Найбільше, каже, замовляють зоряного бичка. В основному я так помітила, що люди мого віку, тобто це 35-40 років, старші жінки, купляють ніби для дітей, не я розумію, що для себе. Дуже багато людей писали в особисті повідомлення, підтримували, казали, що я роблю гарну роботу, що це дуже важливо для них і це надихає. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Він снився сон, ніби весна, але земля навкруг снігами вкрита. На сцені Хмельницького міського будинку культури Хмельницький академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр. Співає соліст Павло Дасюк. На кожен концерт намагаємось підготувати нові твори, нові композиції, для того, щоб нашим слухачам було цікаво. Буде один двір мозгового, на щастя, на долю. Це твір, буквально, який ми нещодавно взяли в свій репертуар. Артист каже, у концертній програмі, яку готують на підтримку ЗСУ, заплановані і нові номери. Представлять пісні як весняні, так і патріотичні, розповідає ще одна виконавиця, солістка оркестру Марина Українець. Ці пісні – це будуть і веселі, весняні пісні, і класична музика – це Миколи Мозгового, нашого земляка, моя найулюбленіша пісня «Грай музику моя». Саме ці пісні відгукуються глибоко у серці кожної людини, тому що це про життя. Весняні пісні більше дають нам надії, якогось тепла, що нарешті вже ми зможемо жити так, як ми колись жили. Ну, а патріотичні пісні дадуть людям піднесення духу і впевненість в тому, що ми обов'язково переможемо. Марина Українець каже, це не перша акція, котру проводить оркестр. Такі акції проводяться не за останній рік. Всі 9 років війни наш оркестр приймає участь і сам організовує благодійні концерти на підтримку чи то Збройних сил України чи хворих діток. Будуть в холі скриньки, хто буде мати бажання підтримати наші Збройні сили, може пожертвувати свої буде кошти. Благодійний концерт «Нескоро на весна» Хмельницького академічного муніципального естрадно-духового оркестру на підтримку ЗСУ відбудеться 4 квітня о 18 годині в обласній Хмельницькій філармонії. Вхід вільний. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Thank you.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.